У большості районів в області за минулі сутки випала декадна норма опадків. На території усього регіону йшли протяглі дожди, однак їх інтенсивність вельми відрознювалася у залежності від району. На Паўднёвому сході опадків було значно менш, чим на Полноші Могилевщини. Так, у Костюковичах зафіксовано тільки 8 мм, а ось у Горках була справжня залива – 50 мм опадків зафіксували спеціалісти гідромета. І це перевищає декадну норму по районі у півтори рази. До речі, і саме моцні пориви вітру до 15 метров за секунду так само зафиксованы в Горках. У Бобруйску выпало 24 мм опадка, у Могилеве – 33. Корыстальники социальных сеток делятся с нами видео ситуации на дороге по улице Симонова у Могилеве. Дождливое надворье на тыдне вызначается циклоном, центр якого находится над усходом Беларуси. Дарэчы, центр циклона заўсёды вызначается пониженным атмосферным тиском и протяглыми опадками. Пахмурное надворье у Могилевской области заховается до конца тыдня.